Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один інформатор Російської Федерації. СБУ затримала зловмисника в результаті спецоперації у квітні цього року на сході України під час виконання чергового завдання. Поплічник ворога збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони на території Донецької області. Встановлено, що інформатор пішов добровільно на співпрацю з ворогом у липні 2022 року. Для загарбників він збирав інформацію про місця базування сил оборони та переміщення української військової техніки. Особливо ворога цікавили позиції українських військ та сил протиповітряної оборони. Кіберфахівці встановили, що отриману інформацію окупанти неодноразово використовували для нанесення прицільних ударів по українських позиціях на сході України. Під час обшуків зловмисника виявлено комп'ютерну техніку, яку він використовував для прихованого листування з представниками Російської Федерації. Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання у вигляді 8 років ув'язнення. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.